Шановні колеги, дорогі друзі, ми раді вас вітати на нашій спільній з вами зустрічі, яка об'єднує всіх освітян з нашої країни. Тематика сьогоднішньої зустрічі є представити міжнародну програму «Strong», яка присвячена допомозі і підтримці учням із вимушено переселених родин. Цей захід проводиться і організовується Центром здоров'я і розвитку «Коло сім'ї» в межах україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України», який реалізовується за підтримки Швейцарії, а також Міністерства освіти і науки України. Сьогоднішню нашу зустріч буде вести ціла команда міжнародних експертів і одних із чудових, прекрасних фахівців у сфері психічного здоров'я дітей і молоді. І організовується ця зустріч завдяки нашій незмінній колезі, раднику Всесвітньої організації охорони здоров'я в питаннях психічного здоров'я дітей і молоді в освітніх закладах, доктору Шерон Хувер. І разом з доктором Шерон сьогодні нашу зустріч будуть вести наші міжнародні експерти Клер Крукс, а також дитячий психіатр Джеф Бостік. Перекладати нашу зустріч буде наша незмінна перекладачка пані Тетяна Дитина. Мене звати Мар'яна Єсип, я буду координувати нашу з вами зустріч на YouTube-каналі, тому дуже запрошуємо долучатися до питань, які ви будете гарного часу, і передаю слово нашим доповідачам. You're welcome. Sharon, Claire, and Jeff. Good afternoon, everyone. Good morning, good afternoon. It's good to be here with you. Again, thank you for the warm introduction, Mariana. And I'm Sharon Hoover, and we're based here in Maryland in the United States. And we'll do introductions in a moment, but I know we need to pause for translation. Доброго дня, дякую вам, Мар'яно, за представлення. Доброго ранку чи доброго вечора, який у вас там час дня. Я рада вас усіх вітати. Я за хвилинку представлю себе і своїх колег. Ми знаходимося зараз у Мериленді і будемо звертатися до вас через перекладача. So thank you again for welcoming us to talk with you today. We're going to be talking about an intervention called Strong, Supporting Transition Resilience of Newcomer Groups. Ще раз дякую усім, дуже рада перед вами сьогодні виступати. Ми поговоримо про таку програму втручання, яка називається Strong, на підтримку нових учнів у групах та школах. And I'm joined by two of my colleagues today who are co-developers of Strong and who are leaders in school mental health in Canada and in the US, Dr. Claire Crooks and Dr. Jeff Bostic. And I'm going to ask each of them to introduce themselves and just share a little bit about their role and their background. Зі мною тут також мої колеги, вони співрозробники програми Strong, а також лідери школи психічного здоров'я у Канаді і Сполучених Штатах. Я зараз передам слово їм, щоб вони себе ще конкретно представили. Claire? Hi, I'm Claire Crooks, and thank you for the warm welcome. I live in Ontario, Canada, and have loved working on this intervention with Sharon and Jeff and others. And I've been involved initially primarily as the evaluator or researcher, and then as a trainer as well, and helping to develop implementation support materials. Добрий день, мене звати Клер Крукс, я знаходжуся в Онтаріо, Канада. Я дуже була рада з самого початку працювати над цією програмою Strong. Спочатку мене залучили як оцінювача, а потім як дослідника і тренера. І так я дуже рада далі продовжувати працювати поруч з моїми колегами Шерон і Джефом. And Claire is the director of the Center for School Mental Health in Ontario at Western University and supports the development and implementation and study of interventions in schools throughout Canada.
Крім того, Клер є очільницею центру школа психічного здоров'я в Онтаріо, Канада, і вона займається дослідженням і впровадженням таких програм підтримки у школах по всій Канаді. And Jeff. Yes, good morning or good afternoon. I'm grateful to be here with you. I am a professor of psychiatry in Washington, D.C. I am a child psychiatrist, and I have great affection for Ukraine. Sharon and I both first visited Ukraine in May of 2014, so we've had a chance to travel to Lviv and Kiev, and so we really are very glad to participate in this project. So thank you very much for allowing us to work with you. Доброго дня вам усім. Мене звати Джеф. Я є професором психіатрії, працюю у Вашингтоні, округ Колумбія. Крім того, я є практикуючим дитячим психіатром. Ми з Шерон колись були в Україні. Це було у травні 2014 року. Ми тоді приїжджали до Львова і до Києва. Мені дуже приємно продовжувати працювати з вами всіма. Thank you, Claire and Jeff. So we can go ahead and share the slides. Дякую вам за представлення. Почнімо з нашої презентації. Okay, so as I mentioned, we are going to be talking with you today about an intervention that has been developed over the past 4 or 5 years, initially in Canada, and now it's being implemented throughout Canada and the US and in some other international countries, including some of your neighboring countries. Отже, як я вже сказала, мені дуже приємно сьогодні запрезентувати вам програму, яка була розроблена в останні 4-5 років. Розроблялася вона для Канади початково, але потім почала запроваджуватися також у США, а також в інших країнах світу, зокрема і країнах, які сусіди з вами. But first, I want to give you a little bit of history of kind of how our relationship started with the schools and the mental health teams in Ukraine. Але перед тим розпочну з невеличкого такого огляду, як відбулося наше знайомство з Україною, а також зі школами українськими і зі спеціалістами з психічного здоров'я, і як наша співпраця продовжувалась. So as Jeff mentioned, in 2014, we received outreach from colleagues in Ukraine following the Maidan Revolution to encourage us to come over to provide some training to schools, to support youth coming back to schools and to support their mental health. And we were invited specifically and worked with Dr. Ola Romanchek, who you see here. У 2014 році до нас звернулися колеги з України, то якраз було після Майдану, і вони запросили нас приїхати і провести навчання у школах, яке б допомогло учням, молоді повернутися за шкільні парти і підтримати їх у навчанні. Ми приїхали, і так почалася наша дружба з нашими українськими колегами, серед яких Олег Романчук, якого ви тут бачите. So we spent time, as Jeff said, in Lviv and Kyiv and met several wonderful mental health providers who were eager to learn how they could support their children in schools. And we provided training in trauma interventions for schools and also just supporting the welcoming of students back to schools. Як ми вже сказали, ми тоді були у Львові і в Києві, ми познайомилися і попрацювали з чудовими психологами і вчителями зі шкіл. Ми переважно проводили навчання по втручанні у випадку травми, а також допомагали у процесі повернення до школи.
And so on the next slide, you'll see that some of our favorite memories from visiting Ukraine were our visits to schools across the country, where we met some beautiful young people who were eager to see visitors coming and really to share their experiences. Тут на наступному слайді видно, які наші найкращі спогади з того візиту в Україну, а стосуються вони переважно зустрічі з чудовими молодими людьми й учнями в цій школі, які радо нас приймали, радо від нас вчилися, і ми отримали дуже хороші враження. So I can tell you that our fondness, our love for Ukraine started back in 2014, and witnessing what you all as a nation have been through over the past several months has been heartbreaking for so many of us. And we want to be here in whatever way we can to support you and your schools and your students and your families. And we hope that talking with you today about this intervention will be one small way that we can help, but we're open to helping however we can. Тому з Україною ми знайомі давно, а те, що ми спостерігаємо, що відбувається у вашій країні за останні кілька місяців, просто розбиває нам серце, тому ми би хотіли долучитися і допомогти всім, чим ми тільки можемо. Наша сьогоднішня розмова про цю програму втручань – це перший крок, одна з тих речей, які ми могли би зробити, але, будь ласка, повідомляйте нас, якщо ми можемо зробити більше, ми з задоволенням це зробимо. So back to Dr. Romanchuk, who we have worked with now for several years. On the next slide, in early March, we started receiving letters and from Dr. Romanchuk describing what was happening in your nation. And you can move to the next slide, Claire. We just wanted to highlight that we were receiving letters from Dr. Romanchuk as well as other colleagues in Ukraine, alerting us to not only the invasion, but also the mental health impact on so many of your young people and your families. Починаючи з березня місяця, ми почали отримувати численні листи, в тому числі від доктора Олега Романчука, ви бачили це на попередньому слайді, так і від інших колег, які описували ситуацію у вашій країні. Крім того, реакцію, яка спостерігалася через сам напад, але також і через порушення через вимушене переселення і переїзд. And at the same time, we began receiving emails and calls from our colleagues in your neighboring countries, including from our colleague in Eastern Poland, Dr. Robert Porzak, who was saying we're receiving many young people from Ukraine in our schools, and what resources do you have? В той же самий час до нас почали звертатися наші колеги із сусідніх країн, зокрема, доктор Роберт Порзак зі Східної Польщі почав нам писати, що вони почали отримувати багато біженців, які прибували до них з України. And so on the next slide, you'll see that some of the specific needs that Dr. Porzak, who we know through the School Mental Health International Leadership Exchange, some of the specific needs he mentioned included that there were almost 200,000 Ukrainian students now in Polish schools and many, close to 600,000 who were in distance learning in Ukrainian schools. І серед речей, які нам написав доктор Порзак, вибачте, будь ласка, серед речей, про які згадав доктор Порзак, якого ми дуже добре знаємо через обмін міжнародного лідерства у школі психічного здоров'я,
Він зазначав, наприклад, що в польських школах з'явилося 200 тисяч учнів з України, а ще 540 тисяч учнів навчаються у своїх школах віддалено. And some of the things that Dr. Porzak said to us was that the Ukrainian students coming into Polish schools really needed immediate psychological support and welcoming into their schools, but that a lot of the supports really depended upon the headmasters of the schools and whether people had the knowledge or resources. So he was looking for a more universal approach to supporting students that were coming into their schools. І серед тих речей, які зазначав доктор Порзак, була і потреба у психологічній підтримці, для учнів, у тому, щоб прийняти їх у цих нових школах і допомогти їм освоїтися. Багато підходів, які ті школи використовували, зазначав доктор Порзак, залежали від самих директорів шкіл, а тому йому хотілося розробити більш універсальний підхід, який би допоміг таким учням. So on the next slide, you can see that a small team of us journeyed over to Poland at the end of March of this year to provide training and support for their schools who were receiving Ukrainian students and families. And so we visited Eastern Poland specifically. And you can click a couple of times, Claire. We did trainings in Lublin and then in Warsaw over 2 weeks. І тоді невеличка команда наших спеціалістів виїхала до Польщі. Ми працювали переважно на сході Польщі. Ось тут видно на слайді, ми проводили навчання і тренінги в Любліні і в Варшаві кілька тижнів для того, власне, щоб розробити такий підхід підтримки. And this was our training team. You'll see that Jeff Bostic, who's on with us today, was a part of our team, as well as colleagues from the state of Washington in the United States. And some of us were focused specifically on supporting child and adolescent mental health and schools. And then some were focused also on supporting the frontline workers at the train stations and the bus stations, and also the families. Як бачите, ось наша команда, серед них уже знайомий вам Джеф Бостік, а також інші наші колеги зі штату Вашингтон у Сполучених Штатах. Працювали ми переважно над тим, як надавати психологічну підтримку дітям і підліткам у школах, але також ми проводили тренінги щодо роботи з волонтерами, які працювали над прийомом біженців на вокзалах чи автобусних станціях. And then on the next slide, it just shows that there were many people beyond the training team who helped support the effort, which has now led to a desire to implement STRONG, which is what we'll be talking about today. But many people, especially supporting the translation of materials. Тут, на цьому слайді, я просто хотіла показати, що насправді наша команда була набагато більша. Бо за лаштунками працювало дуже багато людей, які нас підтримували і нас допомагали, які привели нас до думки про те, що, можливо, варто впроваджувати цю програму STRONG. Зокрема, як ви бачите, було багато перекладачів, які допомагали нам у підготовці матеріалів. And so on the next slide, I just want to note that we recognize during times of international crisis that international partnership is essential, but that translation can be quite challenging. And so we're grateful to all of our translators and our interpreters, including Tatiana here today, who is suffering from a cough. So we're especially grateful to you. And these pictures here are actually from some of our work back in 2014 with some of our interpreters in Ukraine.
Тому я особливо хочу наголосити, що якщо говорити вже про міжнародне партнерство і роботу, то допомога перекладачів є надзвичайно цінна і невід'ємна. Тому я дуже хочу подякувати всіх, хто нам в цьому допомагав. На цьому слайді у нас є кілька фотографій ще з нашого візиту 2014 року і з перекладачами, з якими ми тоді в Україні працювали. So the next couple of slides just show some of the pictures of our experience in Poland. There was tremendous support from Caritas and other nonprofit organizations who were providing housing and clothing and food and support for Ukrainian families coming into Poland. You can see all of the stuffed animals here. We know that there were many donations to the young people and families, and they were trying to make home-like experiences. So you can see here the bedroom for a Ukrainian, and this was in a kind of a summer camp area, but they had small bedrooms for each of the families that were there, where we were providing some of the training. Тут наступні фотографії на цих слайдах відображають той досвід, який ми пережили всі разом у Польщі. Нам допомагало багато місцевих організацій, серед них і Caritas. Ці організації надавали житло, їжу та іншу підтримку українським біженцям у Польщі. Тут на цій фотці видно іграшки дитячі, тобто всі ці пожертви робилися для того, щоб створити якомога більше відчуття дому в новому місці. Тут також видно невеличку спальню для сім'ї української, яку обладнали в літньому таборі, в якому ми проводили свої тренінги. And on the next slide, one of the most touching things during our visit, of course, was to meet some of the students, and they had decorated all of the home with some of their pictures and their thoughts about Ukraine. And you can see here them speaking to their homeland, and it was very touching to see, them share their love for Ukraine, and to have that decorate the place where we were working with them. Ну і тут на цій фотографії, звісно, показано найвищі моменти, які нам запам'яталися з того візиту, а саме спілкування безпосередньо з учнями. Було дуже зворушливо бачити, як вони прикрашали те місце, де ми проводили тренінг, своїми малюнками, своїми листами, які вони писали в Україну, де вони ділилися своєю любов'ю і сумом за батьківщиною. Але крім того, вони також і прикрашали нашу роботу. So while we were in Poland, and since then we've also been over to the Czech Republic to work with some of their schools, we really focused a lot on how the school system can be a place of support, including mental health support for the young people and their families. Зі своєї роботи у Польщі, а потім із подальшої роботи в інших країнах ми також їздили у Чехію і там працювали у школах. Ми зробили такий підсумок щодо того, як школи можуть стати місцем підтримки, в тому числі психологічної підтримки для нових учнів, які туди прибувають. So we know that there are many systems in a community that can help with mental health supports. The community mental health, primary care, refugee supports, and hospitals. But often the schools are the most critical place to provide mental health support to students, especially students who've been displaced from their homes.
Нам відомо, що на рівні громади є кілька елементів, які можуть надати різні види підтримки, в тому числі психологічної підтримки. Це є і громадські центри психічного здоров'я, це і первинна медична допомога, центри для біженців, лікарні і так далі. Але в контексті дітей школа є одним чи не найкритичнішим місцем, де можна забезпечити підтримку для людей, які покинули свої домівки. So in the US and in Canada, we have found that most young people don't make it out to community mental health to get mental health supports. Most of our young people actually get supports in schools. And so increasingly, we're seeing schools offer what we call multi-tiered systems of mental health supports in schools. З нашого досвіду в Канаді і Сполучених Штатах ми побачили, що діти часто не доходять до центрів психічного здоров'я на рівні громади, а тому дуже важливо надати їм цю психологічну підтримку безпосередньо у школі. Тому тут у нас ми розробили так звану багаторівневу систему надання психологічної підтримки своїм учням у школах. So at tier 1, this is where we provide mental health supports that promote social and emotional and behavioral skills for all students in a school building. На першому рівні цієї системи ми тут надаємо психологічну підтримку, яка спрямована на те, щоб розвивати соціальні, емоційні і поведінкові навички усіх учнів, які навчаються в цій будівлі. And then tiers 2 and 3, we layer supports on for students who may need extra support because they're struggling or they may be having mental health challenges. І потім на наступних рівнях ми додаємо додаткову підтримку для тих учнів, які, можливо, мають труднощі з навчанням чи якісь проблеми із психічним здоров'ям. And on the next slide, you see this framework applied for what we call newcomer students. And by newcomer, we mean students who are new to a school or new to a country or community, typically because they have been displaced. Тут вже показано нашу систему надання підтримки новоприбулим учням у школі, і під новоприбуленими ми маємо на увазі будь-яких учнів, які прибувають чи то в країну, чи то в нову школу через те, що вони були переміщені з якихось причин. So what we know is that for newcomer students, it's really important that there are universal supports in the school to support not just the newcomer students, but also the students who in this school who were there prior to the newcomer students arriving. So really supports around for all students that promote welcoming and well-being for all students. І було універсально підтверджено, що у школах дуже важливо забезпечувати цю підтримку, яка буде спрямована не тільки на новоприбулих учнів, але і для всіх, які там вчилися до того, тобто надавати таку загальну підтримку. And then at the second tier of support for newcomer students, we try to offer in schools coping skills and resilient schools to support the transition to a new school and community, because we know that can be a challenging process for anybody. На наступному, другому рівні ми тут вже забезпечуємо навички копінгу і стійкості в умовах пристосування до життя у новій громаді чи в новому місті, адже ми знаємо, що це є дуже такий складний процес. And then finally, at the top of the triangle at tier 3,
We try to provide mental health interventions directly in school buildings for students who may be experiencing significant distress or difficulties related to the newcomer experience and transition. Ну і на верхньому рівні, на третьому рівні ми надаємо психологічні втручання для тих учнів безпосередньо у будівлі школи, для тих учнів, які переживають якийсь стрес чи труднощі у пристосуванні до нового середовища. And part of the reason it is especially important to provide mental health interventions in schools, in addition to the community, is because especially during the newcomer experience, many young people and families will not make it to supports that are offered in the community. They are more likely to receive supports if they're offered directly in the school building. І чому так важливі ці психологічні втручання безпосередньо у школі, а не на рівні громади? Це тому, що багато учнів і їхніх батьків, які є новоприбулі, вони просто не доходять до цього центру здоров'я, який є на рівні громади, тому настільки важливо надати їм цю підтримку прямо отут у школі. And we know there are many mental health needs that arise just because of the transition to a new school and community, but we also know that during the displacement process, many young people are exposed to significant adversity and even traumatic experiences that can impact their mental health. Ми знаємо, що є потреба в такій підтримці для людей, які пережили якесь переміщення, чи то в нову школу, чи то в нову громаду, не лише через саме переміщення, але крім того, тому що вони у процесі цього переміщення могли пережити різні труднощі і стрес, і травму. You see here it broken down into 3 phases, and we often think about migration trauma in these 3 phases. So first, the pre-flight trauma that occurs, that often is what is the impetus for being displaced from a home country. Then there's the trauma during flight or during migration. And then often there's trauma that happens post-migration when they're settling into a new community. І оця міграційна травма, вона для нас складається із 3 етапів. Перший етап – це той, що відбувається ще до втечі, тобто переважно це причина, яка спонукає людей тікати з їхнього місця проживання. Наступний – це етап травми, яка пережита під час самого переміщення чи міграції. І третій – це є вже постміграційна травма. So you can see here, this is actually a map of a child who is migrating from Central America into the United States. And it just illustrates some of the things that the children who have migrated to the US from other countries have experienced. Тут на карті є така ілюстрація дитини, учня, яка мігрує з якоїсь там країни у Центральній Америці до Сполучених Штатів, і вона фактично відображає той досвід, що переживають багато дітей, які є новоприбулими в американських школах. So pre-flight, many young people prior to migration experience violence, war, persecution. They may have lost loved ones. Very often they have disrupted or limited education because of the violence or war or other events in their country or their community. Тому до переміщення найчастіше переживають учні і люди насильство у своїй країні. Це може бути війна або якесь переслідування. Дуже часто це буде втрата чогось або когось близького, і це буде не постійна освіта, яка була б обмежена чи перервана через ті обставини, які зараз в країні.
And when we were in Poland and met with children and the families there, many of them, of course, had experienced significant disruption, had had to flee their homes in Ukraine. Often they were separated from loved ones, and their education had clearly been disrupted, but they had also experienced and witnessed acts of violence that were incredibly traumatizing. З тих розмов, які ми вели під час нашої роботи у Польщі, ми побачили, що учні, які там були в тих школах, вони говорили про те, що їх травмував сам досвід втечі, що треба було покидати свої домівки. Багато хто мусив з них розлучитися з рідними. Також у них відбулося переривання освіти, навчання, і у зв'язку з обставинами багато хто з них став свідками різних актів насильства. And during the flight or the migration, often young people and families also experience stress and trauma. It can be things like just dangerous travel, hunger, thirst, lack of sleep, but also there can be mistreatment along the way. And it just, as they're separated from family and community, that of course brings its own trauma. Якщо говорити про стрес і травму під час міграції чи під час втечі, то тут багато говорять про те, що їм довелося переживати різні небезпечні ситуації, наприклад, в дорозі. Це може бути голод чи спрага, чи недосипання, чи знову ж таки розлука з рідними і близькими. And then finally, this category of resettlement trauma, we know that once families settle into a new community, there continue often to be significant adversity, including just the stress of acculturation to a new community, financial hardship, isolation, sometimes discrimination. Very often there's lack of access to resources. And sometimes families have a sense of survivor's guilt that they were able to get out or to leave, and yet they had to leave family members home. І якщо говорити про травму переселення, то тут також, хоча втеча вже відбулася і сім'я звикає до життя на новому місці, тут все одно відбувається певний стрес звикання і адаптації, акультурації, а також присутня певна ізоляція, це може бути дискримінація, якісь певні фінансові труднощі або обмежений доступ до ресурсів. Ну і знову ж таки тут буде реакція на розлуку з своїми рідними. And, when we met with the Ukrainian families in Poland, many of them did express tremendous distress over the separation from family members, particularly women from their husbands who had to leave their husbands back in Ukraine as they brought their children to safety. And that sense of survivor's guilt was quite pervasive. Коли ми спілкувалися з українськими сім'ями у Польщі, то багато хто говорив про оцей дистрес від розлуки. Переважно це були жінки, які були змушені залишити вдома своїх чоловіків, тому що рятували дітей. Ну і також була присутня оця провина того, хто вижив. So not surprisingly, when young people and families have been through all of those layers of stress and trauma, their mental health needs are often higher. Відповідно, після того, коли сім'ї, молоді люди, діти переживають такі високі рівні стресу і травми, їхні психологічні потреби, звісно ж, вищі. And we know that young people who have migrated to new countries are more likely to experience post-traumatic stress and depression and anxiety.
Також нам відомо, що діти і молоді люди, які переїжджають до нової країни, більш імовірно страждають від посттравматичного стресу, депресії і тривоги. And the good news is we do have effective supports and interventions for people, including children, who've experienced trauma and depression and anxiety. The challenge is that often, especially in new countries, there are substantial barriers to accessing mental health care. Ми маємо доволі ефективні програми втручань, які допомагають дітям, які пережили посттравматичний стрес, депресію, тривогу. Єдине, але яке тут виникає, що часто, перебуваючи в новій країні, доступу до такої підтримки нема. First and foremost, the mental health needs are often secondary to meeting the basic needs of food and shelter and even schooling. And so mental health needs sometimes get put to the side because they're not the primary need that needs to be addressed. There's also, of course, language barriers, some stigma around accessing mental health support, and even lack of familiarity with mental health care, especially in a new country. Ну і, звісно ж, також, оскільки існують більш пріоритетні потреби, такі як, наприклад, їжа, житло, та ж сама школа, в яку ходити, то психологічні потреби, які не є такими пріоритетними, часто відставляються на бік, тому що тут також йдеться про певний мовний бар'єр у новій країні, іноді є певна стигма, якщо ти шукаєш якусь психологічну підтримки. Ну і також це може пояснюватися тим, що просто нема інформації, де її можна знайти. And for all of these reasons, providing mental health support in schools is absolutely critical. On the next slide, we have a quote from our refugee trauma task force in the US that just highlights schools as one of the most important opportunities to intervene and support refugee children. Тому з вище наведених причин і є такою важливою і необхідною, критично важливою психологічна підтримка для цих дітей безпосередньо у школі. І отут на цьому слайді цю потребу ілюструє цитата нашої дослідницької групи, яка працює з травмами біженців. And one of the things they emphasize in this quote is that it's not just about providing mental health interventions to individual students, but it's also about changing the ecology of the school to be supportive and welcoming and compassionate for people who have been through significant adversity. Тут я хочу в цій цитаті безпосередньо наголосити на тому моменті, що тут йдеться не стільки про індивідуальні психологічні втручання для окремих учнів, скільки про те, щоб створити таку екологічну систему підтримки, яка би приймала і допомагала всім новоприбулим, які пережили ось такі складнощі. And we saw that in many ways when we were visiting Poland and visiting the schools there, where they had really supported the Polish students with skills to welcome Ukrainian students into their classroom. We had one evening where the students all came together wearing Ukrainian colors and Polish colors and singing songs from their home country. And it was a really beautiful evening, but just a recognition of the importance of the students who are receiving new students to kind of help them create compassion and warmth and welcoming skills for them as well. Тут також у нашому досвіді роботи у Польщі вівся великий наголос на те, щоб розвивати
навички прийому добродушного для місцевих школярів, для польських школярів, яких ми вчили приймати новоприбулих учнів у свої класи і школи. У нас навіть був там такий спеціальний вечір, де діти одягнулися в національні кольори своїх країн, збиралися разом і співали разом пісень зі своїх країн. Тому тут ще одним важливим моментом є оце навчання навичок доброзичливості і прийому з боку місцевих школярів. And on the next slide, there's just another quote, and this was actually, the prior slide, Claire, yeah. This is actually another quote from a colleague who co-developed Strong with us. And this just speaks to the importance of schools as an ideal place to provide interventions to support mental health. So in addition to universal support, schools really are an ideal place to provide actual interventions for students. І тут на наступному слайді дуже хороша цитата одної з наших колег, які допомагали нам розробляти програму Strong, і говорить вона про те, що школа – це, власне, ідеальне місце для індивідуалізованих втручань на допомогу конкретним учням, яке надається на додачу до універсальної психологічної підтримки. So I'm going to walk through the different tiers of support that can be provided in schools, especially in receiving countries or communities. And this is even important within countries where there's displacement. So within Ukraine, for example, we know that there's been displacement from east to west and within communities. So these supports can be relevant even within a country where there's been displacement. А тепер я хочу поговорити про конкретні рівні такої підтримки, яку може надавати приймаюча сторона, чи то приймаюча країна, в якій опинилися біженці, чи то навіть всередині своєї країни, як, наприклад, в Україні відбулося, люди переміщалися зі сходу на захід країни в нові міста і нові громади. So you can see here a couple of pictures from one of our venues in Poland. And one of the things that was notable in so many of the schools and just everywhere was the display of flags and signage in the schools in Ukrainian to really have just a visual sense of welcoming for students as they entered the schools. Ось фотографії з того місця, де ми проводили свої тренінги, і що особливо так помітно, це те, що всі ті школи, вони мали прапорці обох країн в себе виставлені, і крім того, усі написи дублювалися також українською мовою. Це був такий знак «Ласкаво просимо» для українських учнів. It's also very important to provide education to the school community in a host country or a host community about both the challenges that newcomers may have experienced, but also the strengths that they can bring to the school and to the community, how they can contribute to the school and community. І також потрібно проводити певне навчання чи то освіту тої прийомної громади, шкільної спільноти. Навчання це повинно стосуватися не тільки тих труднощів, які стоять перед новоприбулими, але і ті сильні сторони, яких вони можуть додати цій громаді чи цій школі. And one of the most important things that schools can do to welcome newcomer students is to offer activities that can engage newcomer students with host community students and to foster mutual interest and promote friendships, like having clubs where they have mutual interests. І одна з таких базових речей, які може зробити прийомна школа чи громада, це організувати різні заходи, які би залучали обидві сторони на основі подібних інтересів для того,
щоб можна було розвивати взаємну дружбу. Наприклад, проводити якісь спільні вечори чи клуби за інтересами. So in Poland and in Czech Republic, for example, we saw the schools offering sporting activities and knitting clubs. And it's especially important to offer activities that don't require as much language, given that often there are language barriers for new students. Наприклад, чи то в Польщі, чи то в Чехії ми бачили, як організовувалися спільні спортивні заходи, чи там, наприклад, гуртки із в'язання. Ну і тут важливо наголосити на тому, що це на початку мали би бути якісь такі види діяльності, що не потребують мовних навичок, оскільки по прибутті в Україну стоїть мовний бар'єр. So in the second tier, on the next slide, some of the supports that can be offered in the school setting are helping students identify and build upon their strengths and supports. So just reminding students what their strengths are and who they can reach out to for support. На другому рівні цієї підтримки ми вже говоримо про певне пристосування. Тобто тут треба нагадати цим дітям чи людям про те, які є їхні сильні якості, про те, як вони можуть самі себе підтримати. At Tier 2, we can also support students with expressing and regulating their emotions. We know that often during the migration process, there are big emotions, yet students are not always able to express them or to manage those emotions. And so one of the things that we can do as they arrive in new schools is have some lessons around emotion expression and regulation or managing those emotions. Ну і також сюди входить, наприклад, підтримка у вираженні і регуляції власних емоцій, адже будь-яка міграція вона супроводжується дуже великими емоціями, не завжди учні вміють про них говорити чи їх впізнавати, тому проводяться банально уроки окремі, де ми говоримо про те, як ці емоції розпізнавати, висловлювати, як ними керувати. And you can see here the picture. These were a combination of Ukrainian and Polish students who were using bubbles to do some deep breathing exercises in their classroom as a way of kind of relaxing their bodies when they're feeling distress. Тут на фото проілюстровано змішаний клас українських і польських учнів. Вони використовують мильні бульбашки для того, щоб їм допомагати в різних дихальних вправах, які їм, відповідно, допомагають розслабитися після якогось такого пережитого стресу. And we also, in the school setting for newcomer students, try to support them in engaging in pleasurable activities and also activities that will help them maintain their cultural identity. Крім того, ми заохочуємо учнів брати участь в різних приємних, цікавих для них заходах, розважальних, а також тих, які підсилюють їхню культурну ідентичність. And then finally at Tier 3 on the next slide, as I already mentioned, schools are an important place for offering interventions to students who are experiencing significant distress or trauma. And what's included in those interventions often includes these components you see here. Ну і нарешті на третьому рівні, як я вже сказала, тут йдеться вже про конкретні втручання щодо конкретних учнів і включають вони ось такі перелічені тут компоненти. So often interventions include a component of normalizing distress, so recognizing that the distress students are experiencing is normal. For anybody who's gone through this type of experience, there's also very often cognitive behavioral intervention components like relaxation, behavioral activation, or having students engage in behaviors that are pleasurable, cognitive coping, goal setting, exposure to things that they may be avoiding, and then problem solving.
Ну і тут серед цих компонентів йдеться про нормалізацію дистресу, тобто усвідомлення того, що реакція є на цей дистрес є нормальною для всіх, хто пережив подібне переміщення чи міграцію. Тут також йдеться про когнітивно-поведінкові втручання, такі як релаксація чи поведінкова активація, навчання когнітивного копінгу, And a final, заняття якимись приємними заняттями, а також навчання приймати рішення і вирішувати проблеми. And a final part of many school-based interventions is called the journey narrative. And we have a journey narrative in the strong intervention we're going to share, which really helps students walk through the talking about their migration experience in a place that feels safe for them to do so. Ну і одна із вправ, вона також включена у нашу програму Strong, це так звана розповідь про свою подорож. Це покрокова вправа, яка допомагає дітям навчитися розповідати про те, що вони пережили під час міграції у безпечному середовищі. So now we're going to transition into talking about Strong, the intervention, and how it was developed, some of the research that has been done to demonstrate the effectiveness of Strong, and then we'll go over kind of the contents of Strong and the different sessions that are in the intervention. А тепер я переходжу безпосередньо до розмови про програму Strong. Трошечки розповім вам про її передісторію, як вона починалася. Покажу вам дослідження, які підтверджують її ефективність, а також познайомлю вас із безпосереднім вмістом цієї програми. Okay, so when Strong was developed, it was initially about 2017. This was in response to really the Syrian refugee crisis happening and Canada's schools welcoming hundreds of thousands of Syrian refugees at that time. Насправді розроблена вона була десь приблизно у 2017 році у відповідь на сирійську кризу біженців, коли канадські школи повідкривали свої двері і почали приймати сотні тисяч сирійських учнів. And some of the first kind of shared understandings were that when we can support good settlement for students and families, they are more likely to have positive mental health. We also tried to take a strengths-based approach as we worked with families and to know signs of difficulties and get young people to care in the community as we could. І ми дійшли до такого спільного розуміння, що надання допомоги цим сім'ям і дітям при влаштуванні надзвичайно має хороший позитивний вплив на їхнє подальше психічне здоров'я. Використання підходу на основі сильних сторін має хороші результати, а також треба усвідомлювати, які можуть бути ознаки труднощів та які способи надання допомоги на місці. And this was all necessary, but it was not sufficient because, as we already talked about, many young people do not make it out to our traditional community mental health supports. And what happened in Canada is that the newcomer students in their schools were exhibiting distress in the classroom, and the teachers and the school mental health professionals were recognizing that they needed extra support. Це було дуже важливо все, але ми побачили, що цього недостатньо, тому що, як я вже казала, переважно переживаючи певні труднощі, новоприбулі усе ж не доходять і не отримують цю традиційну психологічну підтримку
в центрах психічного здоров'я на рівні громади, а тому вчителі почали побачити, що учні переживали безпосередньо в класі дистрес і, відповідно, потребували допомоги тут на місці. And so a partnership was developed to offer or to develop a school-based intervention. And on the next slide, you can see the members of the partnership that came together to develop a school-based intervention to support students. And this was comprised of leaders from School Mental Health Ontario in Canada, Western Center for School Mental Health that Claire Crooks, who's with us today, leads. Our Center for School Mental Health, which is the national center in the US that I co-direct, and then our partners at the Center for Childhood Resilience in Chicago. І, відповідно, ми разом об'єдналися у таке собі партнерство для того, щоб розробити підходи до шкільних втручань, які в таких ситуаціях допоможе. І тут видно на цьому слайді усіх учасників нашого партнерства, безпосередньо організації з різних міст, з Онтаріо, Канада, Вестерн школа, як представницею якої є Клер, а також Центр дитячої стійкості із Чикаго і організації, в яких працюємо ми. So on the next slide, we just describe the collaborative process to develop Strong. It was co-developed with members of the newcomer communities, as well as experts in the fields of education and mental health, trauma, refugee mental health, and resilience. Ось тут коротко підсумований процес розробки програми Strong. Розроблялася вона спільно як членами з громади цих новоприбулих людей, так і різними спеціалістами, освітянами, професіоналами у сфері психічного здоров'я, роботи з травмою і з біженцями. So Strong was developed based on research that already existed for trauma supports, resilience, positive youth development, and also newcomer and refugee experiences. And it was designed specifically for implementation in schools because that's where we know that young people are most likely to get support when they move to a new community. Засновується наша програма переважно на дослідженнях роботи зі стресом і травмою, психологічної резилієнтності, позитивного розвитку молоді та враховує досвід новоприбулих і біженців у нових країнах. Розроблявся він безпосередньо для застосування у школах, оскільки ми розуміли, що це є найперше місце, де учні можуть найімовірніше таку допомогу отримати. And so on the next slide, we just review some of the empirical studies, the research that we drew from to develop Strong. So there were many studies of newcomer experiences. Тут на цьому слайді ми перелічуємо ті емпіричні дослідження, на які ми опиралися у розробці програми Strong. Зокрема, це були дослідження щодо досвіду новоприбулих в нових середовищах, труднощі і її сильні сторони. But there were very few studies of school-based mental health supports for newcomers, and those that do exist really rely on cognitive behavioral strategies to promote resilience and improve functioning for students. Однак досліджень, які би показували, як надавати таку підтримку безпосередньо у школах, було дуже мало. А ті, які існували, переважно покладалися на когнітивно-поведінкові підходи для покращення резилієнтності і кращого академічного функціонування. And there was a strong evidence base for school-based trauma interventions. And some of those interventions are listed here. Але була доволі сильна доказова база по втручаннях шкільних у відповідь, наприклад, на травму, і ці втручання ось тут перелічені.
But you'll see on the next slide that one of the reasons we did not just simply put a trauma intervention into schools and developed a new intervention is because the newcomer communities we were working with really wanted a large emphasis on the strengths and the assets that newcomers were bringing to a community. Але, як ви тут бачите, ми не просто взяли втручання при травмі і перенесли його у шкільний контекст. Ми мусили враховувати побажання самої спільноти новоприбулих, які хотіли, щоб наголос вівся також і на сильних сторонах, і на тих перевагах чи активах, які вони привносили в свої нові громади. They wanted us to recognize and address adversity and trauma, but they did not want that to be the primary component of the intervention for students. They really wanted it to be focused on assets and resources to promote resilience, including those that you see here. Тому вони визнавали, що повинна бути робота з травмою чи визнання тих труднощів, які вони пережили. Але вони не хотіли, щоб це був основний компонент нашої роботи. Вони хотіли, щоб наголос ішов на сильні сторони, а також на ті ресурси, які вони можуть самі використати, і вони ось тут перелічені. So traditionally, many interventions for newcomer youth or refugee youth start with a trauma screener where we ask about symptoms and we really are focusing on some of the needs and the deficits that young people are experiencing. And the shift here as we developed Strong was the desire to focus on the assets that the young people bring. Переважно робота з новоприбулими і з біженцями починається зі скринінгу травми, де ми визначаємо, які є потреби і дефіцити в цих молодих людей, а тут ми просто переключилися на зовсім інший фокус і наголосили на тих ресурсах і активних сторонах, які вони привнесли. This is one of my favorite quotes from one of our students who said, "I don't speak English, but I do speak 6 other languages." And very often the deficit would be acknowledged. Oh, they don't speak English, whereas we really want to avoid a deficit response and focus on the strengths, like the fact that this child speaks 6 other languages. І мені особливо такою визначальною тут видається оця цитата, яку сказав хтось із наших учнів, що я не розмовляю англійською, але я розмовляю 6 іншими мовами. І дуже часто у своїй роботі ми фокусуємося на дефіцитах, на тому, що дитина не розмовляє англійською, але ніяк не приймаємо і не визнаємо того факту, що вона вже знає 6 мов. And on the next slide, you'll see some additional quotes from students that we worked with developing Strong that reflect this idea that we want to avoid a deficit response. Тут ще кілька чудових цитат, якими ми надихалися при розробці Strong, і які показують, що оце концентрування на дефіцитах насправді те, чого треба уникати. So you can see on the next slide some of the theories that underlie Strong. The main points here are that we recognize that the mental health challenges of newcomers are really a consequence of all of the environmental stressors that they have experienced. Ось тут перелічене все теоретичне підґрунтя програми Strong. Основним є те, що ми визнаємо, що проблеми психічного здоров'я є так чи інакше, але переважно наслідки певних стресорів, які їх оточують.
And so we're drawing on several frameworks, including the eco-social framework of recognizing those environmental influences, as well as cognitive behavioral skills that can help students cope with the adversity they've been through and any future adversity, as well as a resilience framework. І ось тут ті теоретичні рамки, на основі яких ми побудували свою програму, переважно це буде екосоціальна структура, яка визнає оцей багатоманітний вплив середовища. Це є поведінково-когнітивна терапія, зокрема, розвиток навичок копінгу і також теорія психологічної стійкості. And so on the next slide, you can see the goals of STRONG. So first, building newcomers' resilience and promoting their healthy adjustment to a new school and country. Тут перелічені усі цілі програми STRONG. Перша – це є формування резилієнтності серед новоприбулих та сприяння їхній адаптації у новій школі. One of the most powerful components of STRONG, I would say, is that it's a group intervention for newcomer students. And so we really have seen that it promotes connection among newcomer youth. Одним із сильних сторін програми STRONG це те, що це є групове втручання, тому ми бачили в результаті її налагодження дуже сильних соціальних зв'язків серед молоді. We also in STRONG work with newcomers on skills to cope with stress, to problem solve, and to set goals. Також ми працюємо з новоприбулими над розвитком навичок справлятися з стресом і ставити перед собою цілі. And then finally, a goal is to increase newcomers' positive sense of self-identity and buffer them from some of the impacts of racism or xenophobia that they may experience as they move to a new community. Ну і врешті-решт ми працюємо над тим, щоб посилити відчуття ідентичності у новоприбулих і створити їм певний такий буфер від того расизму чи проявів ксенофобії, з якими вони можуть зустрітися. So on the next slide, you see the structure of STRONG. We have manuals for both primary students, so from about age 5 to age 12, and then also for secondary students from about age 13 to age 18. Ось тут видно структуру програми STRONG. У нас є розроблені методички, посібники, як для дітей початкової школи від 5 до 12 років, так і для учнів середньої школи віком від 13 до 18 років. There are 10 student group sessions where we meet with groups of about 4 to 8 students. And then we also have an individual journey narrative session with each student and parent group session and a teacher group session. Ми тут проводимо 10 групових сесій для невеличких груп учнів від 4 до 8 осіб у кожній групі. У нас є одна індивідуальна сесія, яка називається «Розповідь про подорож». А також ми проводимо одну групу для батьків і одну групу для вчителів. And after we go over the evaluation that's been done on STRONG, we'll just share with you a little bit of the content from each of these sessions. Ми зараз поділимося з вами оцінками, які отримала програма STRONG, а потім пройдемося по вмісту кожної з цих сесій. But one of the things I wanted to mention is that our colleagues in the Czech Republic actually have 2 versions of STRONG now. The full version, which is usually delivered by mental health specialists, but they also are doing a version where they have removed the journey narrative sessions to just focus on skill building, and that can be implemented by some of their teachers and other school counselors.
Додам тут до того, що після нашої роботи у Чехії чеські колеги розробили дві версії програми Strong. Одна так звана повна версія, її проводять спеціалісти-психологи, а інша вона є без оцієї сесії розповідь про подорож, і базується вона більше на навчанню різних навичок, тому її можуть проводити вчителі або інші педагоги. And we have translated Strong into Ukrainian as well as into some other languages at this point. And I believe that you all have access to Google Drive where you can access the manual and the slides that we're sharing today. Ми переклали вміст програми Strong кількома мовами, в тому числі і українською. Ви всі отримали посилання на папку на Google Drive, де ви можете собі знайти ці посібники, а також сьогоднішню презентацію. Okay, so I'm going to pass it over to Claire, who's going to share a little bit about our evaluation findings for Strong, just so you can hear about the impact on students and the clinicians. А зараз передам слово Клер, яка поговорить про результати оцінки програми Strong і її користь як для освітян, так і для клініцистів. Thank you. And, yes, Claire, give me one moment and I will pull up the slides. Зараз ми знову відкриємо презентацію, дайте нам 1 хвилину. Okay, almost there. The computer is freezing. That's okay. Maybe people can stretch for a minute. Tatiana, just take a second and Поки ми stand тут up. розбираємося з технічними труднощами, скористайтеся цією можливістю, щоб трошечки потягнутися, позайматися зарядкою. Okay, I think you can probably see it now. А тепер ви вже бачите все. Okay. All right. I actually have now lost my English slides, Sharon, so just give me 1 second. А Okay. ще мені треба секунду для того, щоб знайти англійську версію презентації. Yeah. Okay. All right, I think we'll go ahead then with Okay. my Ukrainian. So we've done research since the beginning of starting Strong in Canada. And we have talked to students who are involved in Strong, as well as the mental health clinicians who are implementing Strong in schools. Ми від початку свого проведення програми Strong у Канаді, у школах Канади, тісно спілкувалися як з учнями-учасниками програми, так і з психологами, клініцистами, які її проводили. And we've used a combination of methods. So we've used some surveys, we've used interviews and focus groups to try to hear people's stories and understand their experience of the program better. Ми для цього використовували різні методи, як опитування, так і інтерв'ю, і фокус-групи, для того, щоб краще зрозуміти досвід учасників. We see that the program is first and foremost feasible, meaning that clinicians are able to implement it in schools, that it's acceptable, so students and clinicians like it, which is really important, and that it has an impact. З цих речей ми зрозуміли 3 речі. Перше, ця програма є посильна, тобто вона цілком придатна для проведення вчителями чи психологами у школах. Друге, це вона є прийнятною, тобто її учасники люблять, і вона приносить певний ефект.
And those effects make sense given the focus of the program. So we see that youth feel more resilient, but they really learn the skills that we're teaching. So some of the relaxation skills, coping skills, setting goals, problem solving. Це такі результати, вони цілком відповідають нашому наміру при створенні програми STRONG, бо вона направлена як на покращення резилієнтності учнів, так і ми побачили, що вони цілком опановують ті навички, які ми там їх вчимо. Це як релаксація, копінг, встановлення цілей чи вирішення проблем. And beyond the individual skills, as Sharon mentioned, one of the important parts of doing it in a group is that the youth develop strong connections with each other and in many cases make new friendships, but it also helps them feel less isolated, like they're the only person having certain experiences. So they're able to understand that other people have that shared experience. And I'm going to let you read this quote in Ukrainian because I still don't have it in English. And this is an example of that. Ну і на додачу до цих індивідуальних навичок ми також побачили, наскільки важливим є оцей груповий аспект, тому що молоді люди налагоджують зв'язки одні з одними, вони зав'язують нову дружбу і вони відчувають себе менш ізольованими, тобто вони розуміють, що й інші переживають подібний досвід до їхнього. Оскільки я досі не маю англійської версії, то я дозволю вам прочитати оцю чудесну цитату самостійно українською мовою. On the next slide, it's talking about those individual skills. So there's that group experience of feeling connected to others in a positive way, and then there's the individual skills. То на попередньому слайді говорилося про цей груповий досвід, а тут більше йде наголос на цих індивідуальних навичках. And so the first one says, I really learned a lot about how to control myself, emotions, trust, something like that. How to control myself when I get stressful. I know how to make myself relaxed by the exercise. I can do it myself at home. And you can read that in Ukrainian. Тетяна, ну і ось перша ця цитата, яка каже, хтось каже, що я дійсно багато дізнався, як контролювати себе, свої емоції, довіру і такі інші речі, як контролювати себе. І коли я в стані стресу, то знаю, як за допомогою цих вправ розслабитися. І можу робити це вдома. And in the second quote, the clinician noticed that they are finding it helpful, but also using it at home. And so both of these, the student and the clinician, are noticing that these are really useful skills that students aren't just doing in the group, that they're doing it with their family or outside of group. Друга цитата є вже від лікаря-психолога, який також відзначає корисність цієї навички, також говорить, що практикує її вдома, тому, як бачимо, тут є і індивідуальний, і груповий аспект, тобто вони самостійно це роблять, а також у своїй сім'ї і з друзями. And in STRONG, we teach a range of different coping skills so that students have a toolkit. And what we find in our research in groups is that students tend to really like one or two, but they're different from what their friend might like. So we give them a range that Sharon will probably talk about, and then they can choose the ones that fit best for them. Крім того, в рамках програми STRONG ми робимо великий наголос на навчанні навичок копінгу. Не всі з цих навичок кожному сподобаються. Можливо, один чи два учні не захочуть якісь там одну-дві стратегії робити. Але ми даємо їм цілий набір цих навичок, і кожен може собі вибрати ту, яка їм до вподоби. And the quote that's up right now talks about coping skills and, again, how to deal with stress. And you can see in here that they're referring to different cognitive behavioral approaches. So looking at something from a different point of view, and then that resilience focus or strengths focus of how to make yourself stronger. Тут ось є відгук на оці навички копінгу, і тут наголос робиться на те, що
Тут є можливість, що ми вчимо, як подивитися на ситуацію з іншого боку, а також як розвивати резилієнтність і використовувати свої сильні сторони. On the next slide, what this translates to is a more positive self-concept, which is not surprising that if you are approached in a very strengths-based way that says, look at how resilient you've been and all these wonderful strengths and help you see yourself that way, it's also a more positive way of feeling about it than focusing on things that you're having trouble with. And so this clinician comments on this, that it gives them a way to see themselves in terms of how brave they were and how they've managed during a very difficult time. Також тут йдеться про більш позитивне самоусвідомлення. Тобто, коли звертається увага на те, наскільки ви сильні, наскільки ви здатні самі впоратися із чимось, то це дає набагато кращий ефект, ніж наголос на якихось певних недостачах. І це якраз і відображено у цій цитаті ще одного лікаря-учасника програми, що допомагає показувати учням, що вони хоробрі, що вони змогли щось пережити і що вони впоралися з тими проблемами, які в них виникали. On the next slide, we also looked at benefits for clinicians and found that in Canada, clinicians identified professional and personal benefits. Ми також подивилися на те, які переваги дає програма для лікарів, і вони в Канаді зазначали два типи цих переваг – професійні і особисті. And so if this were done in Ukraine with, for example, internally displaced students, some of these benefits probably don't make sense in terms of learning about other cultures, but some of them would reasonably be there. So that improved confidence using cognitive behavioral strategies and some of the skills that are in the manual. Наприклад, якщо проводити цю програму в Україні із внутрішньо переміщеними особами, то деякі із цих переваг, можливо, будуть не такі актуальні, як, наприклад, познайомство з новими спільнотами чи з новими культурами. Але деякі з них будуть, очевидно, дуже корисні, наприклад, як от підвищення впевненості. And Вибачте, будь ласка, ті переваги, які будуть актуальні для української спільноти, це, наприклад, буде більша впевненість у використанні певних поведінково-когнітивних стратегій. on this final research slide, these are some of our publications, and these are all available on my research website, which we can share. We also have 2-page summaries of every publication. And so sometimes if you're in a position of bringing this to other decision makers and you want a short summary of some of the benefits and why it might be worth considering, we can provide those too. Ось тут є перелік публікацій, які відображають результати нашого дослідження програми STRONG. Вони також розміщені на моєму сайті, там їх можна знайти. Також до кожної з цих статей у нас є реферати на 2 сторінки, які можна використати, наприклад, якщо ви спілкуєтеся з якимись людьми, які приймають рішення, можна представити їм ці такі анотації. Okay. So Claire, I think I can share now, unless you'd prefer to share. I think I'll make it work. So we're just going to give an overview of what's in the manual that you should have access to in Ukrainian.
Зараз візьму знову слово я, і я би хотіла такий короткий огляд зробити того, що є у посібнику. Ви будете мати його українською мовою. So this gives the topics for the first 5 group sessions. Ось тут теми перших 5 групових сесій. And you can see we first start with having students identify their internal strengths as well as their outside supports. І, як бачимо, перша стосується того, щоб допомогти учням знайти свої внутрішні сили, а також відшукати зовнішню підтримку. Our next couple of sessions focus on the experience of stress, and there are many examples related to being displaced from your home and community, and as well as discussion opportunities for the experience of war. Наступні кілька сесій зосереджені навколо переживання стресу, різних відчуттів, які можуть виникати у результаті міграції, а також виділяється окремий час, щоб обговорити досвід війни. We also focus on the feelings that students experience, helping them identify them, measure them, and also cope with feelings. Ми також говоримо про почуття, які відчувають учні, про те, як їх впізнавати, справлятися з ними і вимірювати. And then we move on to the thoughts that young people experience through this displacement or migration process, and how they can have helpful thoughts to support their coping. Потім ми переходимо до думок, які можуть виникати у молодих людей і школярів у результаті міграції, а також як керувати цими думками, щоб собі допомогти. In session 6 through 10, we work on goal setting and problem solving, as well as sharing parts of their journey narrative with others in the group. На сесіях від 6 до 10 ми говоримо про постановку цілей, про вирішення проблем, а також в групі ділимося частково своєю розповіддю про подорож. We also do have individual meetings with the students where they talk through their journey, and we also have meetings with the parents and caregivers. We have a group parent session and a teacher and interpreter session if there's an interpreter. Крім того, в нас є окремий індивідуальний сеанс з кожним учнем, де ми опрацьовуємо їхню розповідь про подорож. У нас також є окрема індивідуальна зустріч з батьками чи опікунами, а також є групова зустріч для всіх батьків, і також групова сесія для вчителів і перекладачів чи перекладача, якщо вони є. And let's go ahead and quickly walk through the manual. Давайте тепер крок за кроком подивимося, що в посібнику. For each session, there is a title page that has an outline of what will happen during that session, as well as the objectives for the session and any materials that are needed to conduct the session, although all of the materials are really in the manual itself. Для кожної сесії є перша титульна сторінка, на якій описано короткий зміст цієї сесії, встановлено цілі для неї, а також розписано всі матеріали, які можуть знадобитися під час її проведення. Хоча самі матеріали, вони також включені вже там у цей посібник. Each session has different section headers that represent the different parts of a session. There's also an explanation of the activity that you'll be leading. And then there are scripts that are italicized for the group leader to say out loud. Кожна сесія має такі підзаголовки, під якими є пояснено, які там вправи чи активності будуть відбуватися, і до них докладається курсивом так званий сценарій, який лідер цієї групи буде проговорювати.
And we don't expect that group leaders will read the scripts word for word, but it serves as a guide for you when you're learning a new intervention to help you stay structured and to follow the manual. Ми не сподіваємося, що ви будете слово в слово ці сценарії повторяти, але на етапі навчанню нового втручання це допоможе вам проходити цей шлях і не дотримуватися певної структури. There's also several tips in the manual at the bottom of the pages that give group leaders some ideas for what they may want to consider as they're running the group. Крім того, внизу у примітках є час від часу примітки для керівників груп. Це такі зауваження, на які їм треба звернути увагу під час проведення. So you can see an example here when students are introducing themselves, make sure to try to pronounce their name correctly. And that may seem simple, but when students are coming to a new country, it's particularly important that they feel welcomed by hearing their name pronounced correctly. Ну і тут, як бачите, підказка, що дуже важливо правильно вимовляти ім'я цього учня. Це, можливо, щось таке банальне, але якщо діти приїжджають у нову країну, то вони почуваються більш, що їх приймають більш гостинно, якщо при цьому правильно їх називають на ім'я. There are many worksheets throughout the manual that the students can use to support the activities that are in the session. Там в посібнику також є багато таких аркушів із вправами, їх можна роздавати учням і виконувати ті вправи в кожній сесії. And you may have to modify the worksheets or use more drawing if the language is a barrier or if reading is a barrier, but the activities have alternatives that can be done that don't require as much reading or writing. Звісно, деякі з цих вправ вам доведеться трошечки модифікувати, особливо якщо є мовний бар'єр або якщо є проблеми із читанням, але майже кожна вправа має альтернативи, які не вимагають там писати багато і читати. Every session has a new relaxation exercise that we teach and practice with the students. And we encourage them to practice between sessions, and we have a handout that they can take home to say whether they were able to practice and how it went for them. На кожній сесії в нас є нова вправа для релаксації, яку ми вивчаємо разом з учнями. Крім того, вони можуть її продовжувати виконувати вдома. Ми даємо їм такий аркуш, де вони відзначають, наскільки вдалося їм це зробити вдома чи ні. These are also nice exercises for the students to do with their families. So we have family worksheets that are all translated as well, so that parents and their children can practice relaxation together. І, відповідно, такі релаксаційні вправи, вони також є пристосовані і для проведення у сім'ї. Вони також перекладені українською мовою, і можна їх використати і проводити їх всією сім'єю. And at the end of each session, we do have a child engagement and functioning worksheet that you can use just to kind of monitor how students are doing over the course of sessions, how engaged they are, how they are functioning in their daily experience, just to keep track for yourself. Ну і також наприкінці кожної сесії там є такі аркуші, де ми відстежуємо залучення і активність дитини, просто так собі для себе відслідковуємо, наскільки кожному з учнів цікаво, наскільки активно вони беруть участь.
And this is one example of a session-by-session assessment, but you may also want to do your own assessment to see, are students doing better? Are they gaining skills? Are they feeling more connected? Це приклад такої оцінки після кожної сесії, але ви можете і свою власну оцінку розробити, просто щоб спостерігати, як почуваються ваші учні, чи їм стає краще. And there are some materials that you'll probably bring into every session, including the list of expectations for the students in the group. Також є матеріали, які ви будете використовувати на кожній сесії, зокрема, наприклад, список очікувань в кожній групі. We also introduce a feeling thermometer and a thoughts, feelings, and actions triangle in the early sessions that we use in every session after we introduce it. So it's always good to have that with you. Ми також знайомимо учнів із термометром почуттів і з трикутником думки, почуття, дії, про який ми згадуємо в кожній сесії, тому непогано би було його з собою кожного разу носити. One of the things you'll find in the beginning of the manual is an eligibility checklist, and this can help you determine who may be a good fit for Strong or who may benefit from it. Також там є така анкета оцінювання, чи відповідає дитина вимогам цієї програми. Ви можете також її провести, щоб знати, наскільки підходить кожному учню Strong. And different schools have done this differently in terms of who they include. So some schools have offered Strong to all of the newcomer students that they are able to offer it to. And some schools have identified the students who seem to be struggling the most and offered Strong to them. Різні школи мають різний підхід до цього. Є школи, які пропонують програму Strong для всіх новоприбулих учнів, які до них прибувають. А є школи, які вирішують, наприклад, визначити тих школярів, яким особливо тяжко, і їх запрошують на цю програму. And just one example of that in the Czech Republic, where they have a lot of Ukrainian students coming into their schools, they don't have enough mental health specialists to do Strong for everybody. So they have a version, as I mentioned, where they are not doing the journey narrative individual sessions, and that will be implemented by teachers. І в Чехії, як я вже згадувала, у них там також є багато українських учнів, які приходять до їхніх шкіл. У них є дві версії. Одна з них, яку проводять психологи, вона є довша, а є спрощена, де немає індивідуальної сесії про розповідь про подорож, і її можуть проводити вчителі у класах для всіх. Whereas for some of the students who are struggling more, their psychologists and other mental health specialists will offer the full Strong to those students. Ну і тоді для тих учнів, яким особливо складно, тоді вже залучаються психологи і спеціалісти, яких є обмежена кількість, і вони безпосередньо працюють з ними над цією повною версією. So we hope that you will consider implementing Strong if you feel like it's something that can help your students in your schools, in Ukraine or in your neighboring countries. Ми сподіваємося, що цей невеличкий вступ змусить вас замислитися і подумати над тим, що, можливо, ви б хотіли використати програму Strong в Україні чи в школах за межами України. And if you do, you'll be joining a number of implementation sites across the globe, including some of those that you see here from Canada and from the US. І якщо ви таки захочете нею скористатися, то ви приєднаєтеся до великої команди, яка впроваджує цю програму в різних куточках світу. Ось тут, зокрема, кілька фотографій з Канади і Сполучених Штатів.
And again, I mentioned the work that we've more recently done in the Czech Republic. So just wanted to share with you some of the photographs from our recent training in Strong that was done in Prague just a few weeks ago. Ну і на завершення покажу вам просто кілька фотографій, які залишилися з наших тренінгів по програмі Strong. Ось ці, зокрема, були зроблені буквально кілька тижнів тому в Празі, у Чехії, ми проводили такий тренінг. So this included a training team of Claire and Jeff and me. We went over and trained both Czech mental health specialists, but also a large group of Ukrainian mental health specialists who had come to Czech Republic to live there, and then they learned Strong when they were there. Тут ви бачите, як наша команда, в яку входила і Клер, і Джеф, ми приїхали в Чехію і навчали там спеціалістів, як чеських місцевих, так і українських, які приїхали до Чехії і також хотіли навчитися програми Strong. So we invite you to be a part of the Strong team and to reach out to us with any questions you have as you are implementing and supporting your students in schools and families. А тому ми запрошуємо вас стати частиною команди Strong, звертатися до нас із запитаннями і за порадами під час впровадження Strong у своїх школах і сім'ях. So we just want to thank you again for all of the work that you're doing to support young people and their families. And we just want you to know that our hearts are with you and our minds are with you as well. So if there's any way that we can be supportive in your work, please let us know. Ми наостанок хочемо подякувати вам за всю ту роботу, яку ви робите, за ту підтримку, яку ви надаєте дітям, їхнім сім'ям і загалом, а також сказати, що ми надалі продовжуємо вас підтримувати, ми з вами і душею, і мозком, так би мовити, тому якщо є у вас ідеї, як ми можемо допомогти, будь ласка, кажіть. And I just want to close by thanking our hosts here today, Mariana and her team, and also another big thanks to Tatiana for doing the translation for us, especially while suffering a cough. Thank you so much. На завершення хочу подякувати команді організаторів, Мар'яні, яка запросила нас, яка це все організувала, а також перекладачці, яка допомогла нам з вами спілкуватися. Дякуємо. Okay, best wishes.